головні події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Тиснув чи не тиснув Зеленський і Трамп, прокоментували стенограму своєї скандальної телефонної розмови, що сказали. Хай народ вирішить, в Україні вимагають провести референдум щодо продажу землі, яке питання пропонують поставити. Тетріс Челендж. У Львові працівники рятувальних служб виклали своє обладнання біля машин і вляглися поруч. Навіщо? Монстр із Даунінг-стрит. Британських депутатів залякують убивствами та зґвалтуваннями. Чому вони впевнені, що за погрозами стоїть Джонсон? Інтриги більше немає. Трамп і Зеленський зустрілися у Нью-Йорку. І український президент уперше від початку гучного скандалу дав власну оцінку телефонної розмови, через яку конгресмени хочуть оголосити імпічмент Трампу. Дмитро Новченко був на зустрічі обох президентів і розкаже усі подробиці. Зараз про це вже можна говорити. Команда Зеленського свідомо обрала тактику мовчання, коли до самого моменту його зустрічі із Трампом ані президент, ані інші чиновники не мали коментувати український кейс, тож повністю уникали преси. Наскільки це було правильно, питання спірне. Але перші публічні коментарі щодо телефонної розмови, яка може коштувати Трампові посади, і дійсно пролунало лише на третій день американського візиту під час особистої розмови із нинішнім господарем Білого Дому. На неї допустили пресу. У мене була можливість теж побачити все на власні очі. За протокольними правилами, на початку мають бути короткі вступні слова, і Зеленський намагався говорити з Трампом англійською, так і зручніше, і час заощаджує. І одразу у такому своєму вступному слові зробив першу публічну заяву на тему, яка хвилює весь світ. Що сталося під час їхньої телефонної розмови? Звичайна телефонна розмова. Все нормально було. Ніхто мене ні до чого не підштовхував. Словом, жодного тиску, бо знаєте що? Ніякого тиску справді не було. Зеленський говорив із Трампом про Крим, пообіцяв повернути півострів Україні і почув у відповідь від американського президента: вам потрібно над цим працювати, а ми допоможемо. Обговорював конкретні ідеї щодо енергетичної безпеки і можливу участь США, ну а також запросив Трампа відвідати Україну. Хоча і не почув конкретної відповіді, а коли цей візит може відбутися, Трамп сказав: побачимо. Вийшовши з будівлі по закінченні переговорів, Зеленський посміхався і виглядав задоволеним. Найкраща зустріч з усіх. У сенсі, це були чудові перемовини. І ми повністю відчули підтримку США. За годину після цього журналістів з'явилася можливість поговорити з президентом. Я коротко перелічу його головні меседжі. Зеленський каже, він був не проти того, щоб стенограму розмову опублікувати. Хоча думав, що США оприлюднять лише репліки, які Трамп говорив. Тож повна розшифровка для нього була несподіванкою. Що стосується розширення нормандського формату залучення штатів. Зеленський вважає це правильним. Ця ідея обговорюється. Але про те, щоб зустрітися у п'ятьох вже зараз, і мови немає. Я звертався неодноразово до Сполучених Штатів і перший раз особисто, так, не по телефону, а особисто до президента Трампа, щоб він доєднався до рішення всіх наших проблем, до припинення війни і повернення наших територій. Так, но не для того, щоб зараз, коли ми чекаємо на зустріч в нормандському форматі, щоб зараз він приєднався. Зараз нам треба перший раз в житті, ну, в моєму політичному житті, зустрітися в цьому форматі, який є. Якщо він не буде працювати і не буде рухатись, так, ми будемо долучати. І не тільки Америку. Дату такої зустрічі погодити поки не вдалося. На моє запитання, ну а як в умовах, коли ця тема настільки політизована, настільки чутлива, взагалі проводити розслідування справи сина Байдена, яке, судячи з роздруківок розмови, Зеленський обіцяв Трампу, президент каже, віддає це рішення на розсуд нового генпрокурора. Розслідування справи? Розслідування нашої... Генеральна прокуратура хай розслідує всі справи. Я навіть не знаю чергу цих справ. Я навіть не знаю, чесно, я вам скажу відверто, я не знаю деталі цієї справи. Ну, а слова під час телефонної розмови, що генпрокурор – моя людина, пояснює складнощами перекладу, мовляв, мав на увазі, що це його товариш, що вся його команда – це його люди. Що стосується Трампа, то він словами Зеленського задоволений. На прес-конференції процитував українського президента: «Ніхто мене не підштовхував». І використав цю заяву як доказ, що імпічмент йому оголошувати нема за що. Полювання на відьом триває, але вони вже схиблені на цьому. Адже якщо подивитися на інформацію, це ж просто жарт.
Імпічмент за це? Більше того, Трамп намагається зробити так, щоб цей скандал вдарив по тим, хто його почав, по самим демократам. Сказав, це вони насправді тиснуть на Зеленського і вимагає прозорості. Якщо його дії розслідують, то нехай і інший табір теж перевірять. Я наполягаю на прозорості по Байдену і його сину Хантеру і мільйонам доларів, які були виведені з Китаю та України, коли він був віце-президентом США. Також я вимагаю прозорості від демократів, які були в Україні і намагалися змусити нового президента вжити певних заходів. Втім, таке пояснення задовольнить прихильників Трампа, але точно не конгресменів, які прагнуть не допустити його переобрання, а то й зовсім зараз від влади усунути. Зауважу, що є вже реакція самого Джо Байдена. Політик називає дії Трампа трагедією та образою для кожного американця і вимагає притягнути Трампа до відповідальності. Ось що він у Твіттері написав. Він поставив свої політичні інтереси вище інтересів національної безпеки, у яких підтримувати Україну проти тиску Росії. Це образа для кожного американця та образа фундаментальних цінностей нашої країни. Це не проблема республіканців або демократів, це питання національної безпеки. Тож американський скандал навколо Трампа триватиме, але хоча б в українському кейсі, який став формальним приводом для дії демократів, з'явилася ясність. Інша справа, що зараз з'явиться і європейський вимір цього скандалу. Через те, що під час телефонної розмови із Трампом Зеленський скаржився йому на бездіяльність партнерів України з ЄС. Є вже реакція прес-секретаря глави європейської дипломатії Май Косьянчич, яка переконує, підтримка Європейського Союзу для України є безпрецедентною. Каже про найбільший в історії Євросоюзу фінансовий пакет – понад 15 мільярдів євро. Ну і як мені підтвердив інформований чиновник з Офісу Європейської комісії, саме сьогодні по обіді тут, у Нью-Йорку, має відбутися зустріч нового міністра закордонних справ України Вадима Пристайка із главою європейської дипломатії Федеріко Могеріні, під час якої Україна і має пояснити слова президента. Зі штаб-квартири ООН Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Міжнародний валютний фонд очолила болгарка Крісталіна Георгієва. Вона заступить на посаду 1 жовтня терміном на 5 років. До цього була членом Єврокомісії, а від 2017-го – виконавчим директором Світового банку. Попередня очільниця МВФ Крістін Лагард тепер голова Європейського центробанку. Між іншим, вперше в історії МВФ установою керуватиме представниця країни, яка економічно розвивається. Окрім того, аби Георгієва змогла обійняти пост, Рада МВФ зняла вікові обмеження 65 років для директора-розпорядника, адже новій очільниці – 66. Темпи глобального економічного зростання не тішать. Зберігається напруження в торгівлі, зростають борги у багатьох країнах. У цих умовах мій безпосередній пріоритет для МВФ – допомогти державам-членам мінімізувати ймовірність кризи і підготуватися, якщо вона виникне. Україна з МВФ поки не домовилися. Місія фонду їде з України. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на власні джерела. Нагадаю, Київ домовляється про трирічну програму співпраці обсягом 5-6 мільярдів доларів. Серед причин, через які домовитися не вдається, кредитори називають тиск на Національний банк. У парламенті готують розслідування діяльності НБУ. Хвилює фонд і невизначеність навколо державного приватбанку. На думку МВФ, уряд має також продовжити лібералізацію цін на газ. Тим часом вітчизняний Мінфін заявив, що переговори з фондом досі знаходяться в активній фазі. Україну можуть позбавити доступу до зали парламентської асамблеї Ради Європи. Про це стало відомо через листування відомства з українським парламентом. Там вказано, що в Раді Європи сумніваються у повноваженнях старої делегації. Адже новий її склад, сформований у Верховній Раді, відмовився від участі в осінньому засіданні ПАРЄ. Утім, виправити цю ситуацію поки що можливо. Для цього необхідно передати в Страсбург склад нової сформованої групи. Однак, за повідомленнями ЗМІ, бюрократичну процедуру українська сторона поки що не проходила. Нацрада з питань телебачення та радіомовлення позбавила телеканал 112 Україна ліцензії на цифрове мовлення. Рішення ухвалили на сьогоднішньому засіданні. Такий крок регулятора мовник розцінює як політичний тиск. Чому, розкаже Даніл Снісар. Нацрада з питань телебачення позбавила телеканал 112 Україна права на цифрову трансляцію на підставі неусунених мовником порушень, про які раніше заявляв регулятор. Зокрема, самовільно змінену концепцію ефірного мовлення регіональних ретрансляторів, що призвело начебто до обмеження прав громадян на перегляд місцевих новин. 5 регіональних компаній, які 6 років тому самовільно змінили програмну концепцію.
Протягом 5 років ці регіональні компанії здійснювали ретрансляцію супутникового каналу 112. Вони діють і затверджені Нацрадою ліцензійні умови говорять про те, що в них є зовсім інший логотип. Тобто і навіть вимоги щодо логотипу на екрані телевізора вони, на жаль, не дотримувалися. Сам факт, що Національний совет прикривається інтересами і правами регіональних телекомпаній і практично вирішує частично вирішити цей вопрос для окремих, може бути, в будущем регіональних телекомпаній за счет других телекомпаній, ну, це некоректно. Это несправедливо. Если бы Нацсовет действительно был обеспокоен этой проблематикой, он бы за эти 4 года поднял бы вопрос справедливого распределения частот и возможности транслировать в цифре всем интересантам. У редакції 112 Україна дії Нацради називають політично вмотивованими, адже мовник більше 30 разів звертався до регулятора із заявою про перегляд ефірного наповнення регіональних ретрансляторів. І щоразу Нацрада відмовлялася розглядати це питання. Наступом на свободу слова позбавлення ліцензії назвали в опозиційній платформі «За життя». У політсилі наголосили, що повноваження 3 з 8 членів Нацради сплинули, тому рішення є незаконним. Намагаючись прислужитися владі, боячись в результаті перезавантаження бути позбавленим посад і преференцій, члени Нацради винесли своє рішення покірно, одноголосно і без розгляду альтернативних проєктів. Під надуманим приводом, не слухаючи аргументів представників телеканалу, Національна рада одноголосно в традиціях розстрільних трійок винесла свій вердикт. Самий популярний сьогодні неінформаційний канал лишить ліцензії. Да во всіх странах світу це явилось би сьогодні предметом, я не знаю, самого великого інформаційного взриву. А мы молчим, потому что мы привыкли к беззаконию. И нас они втянули в продолжающееся беззаконие. Сегодня у нас пытаются забрать последнее, что осталось в стране, чтобы она не стала Северной Кореей. Это свободу слова. Если мы сегодня не будем защищать каналы, которые уничтожают на ваших глазах, которые себя называют Нацрадой, да? Ну тогда мы достойны того, что происходит. На ситуацію навколо телеканалу 112 Україна вже відреагували і в офісі президента. Там стежать за ситуацією і наголошують, що невдовзі склад Національної ради з питань телебачення і радіомовлення буде повністю оновлений. Своєю чергою телеканал та опозиційна платформа «За життя» ініціюють розгляд питання про відкликання ліцензій на парламентських слуханнях, присвячених забезпеченню свободи слова в Україні. Даніл Слісар, Геннадій Нікенко, подробиці, телеканал «Інтер». Захисту свободи слова не лише на словах, вимагає телеканал «Ньюзван». Кореспонденти мовника надали 12-те письмове звернення міжнародним організаціям та представництвам країн ЄС. Сьогодні документ передали в посольство Польщі. Там журналістів запевнили, що найближчим часом на звернення відреагують. У керівництві ж «Ньюзван» налаштовані боротися з наглядовими органами. І ми вже передали послу, надзвичайно повноважному послу Бартошу Цікорському. Отже, ми сподіваємось таким чином, що дійсно звернуть увагу на питання свободи слова в Україні і загалом на питання того, що Нацрада сьогодні, зокрема, винесла рішення щодо позбавлення ліцензії 112-го каналу. І знаємо, що 5 вересня також було рішення щодо телеканалу «Ньюзван». Зокрема, теж хотіли позбавити ліцензії, звертаються до суду. Отже, будуть ще у нас попереду такі судові тяганини. Ну і сподіваємось, що дійсно в Конституції прописано все ж таки, що кожен має право на свободу слова. І сподіваємось, що сьогодні це буде не лише на папері, а також це буде і в дії. Провести всеукраїнський референдум щодо продажу землі вимагають у партії «Батьківщина». Юлія Тимошенко звернулася до президента Зеленського, який ініціював законопроект про запровадження ринку землі. Йдеться про 42 мільйони гектарів сільськогосподарських земель. Народний депутат вважає, що вирішити питання, продавати чи ні чорноземи, мають шляхом волевиявлення. У поліцилі вже підготували відповідні законопроекти. Наша команда буде робити все, що від нас залежить, для того, щоб закон про референдум і закон про те, що тільки на всеукраїнському референдумі можна вирішити долю української землі, щоб такі законопроекти були прийняті. І ми об'єднаємо наші зусилля з місцевими громадами, з усіма свідомими патріотами, українцями, які розуміють, яка загроза зараз нависла над Україною, для того, щоб не допустити розпродаж української сільськогосподарської землі, в тому числі іноземцям.
За референдум щодо відкриття ринку землі в Україні виступають і колишні учасники бойових дій на Донбасі та фермери. Атовці проти того, аби українські землі могли скуповувати юридичні особи, адже за ними можуть приховуватися іноземні засновники, наприклад, громадяни країни-агресора. Представники малого та середнього аграрного бізнесу теж переконані, що право купити ділянку має лишатися за громадянами країни. Інакше відкриття ринку землі може призвести до продовольчої кризи та занепаду села. Відсутність ринку до сьогодні – це були механізми старої влади для корупції. До чого ми можемо допустити, до чого ні? Перше, що означає продаж землі вільний і можливість дійсно вільного володіння земельними ділянками, землею у нас і юридичними особами. У тих юридичних це означає, що повна можливість володіти тою землею іноземним громадянам в будь-якій кількості. Кращого інвестора, як ті люди, які живуть і працюють на землі, немає. І коли говорять, що прийдуть іноземний капітал, прийде і нам буде краще жити, не вірте цьому, цього не буде. Якщо тільки відкриється ринок землі, ми корів повирізаємо. Чому? Тому що корова і земля, вони зв'язані між собою. Не буде землі, значить ми повинні збавитися. А це люди за цим стоять. Львів приймає Тетріс-виклик. Поліцейські, працівники швидкої та рятувальники долучилися до всесвітнього флешмобу. Співробітники екстрених служб розклали біля своїх авто обладнання та вляглися поруч самі. Що це за челендж, знає Христина Гашенко. Тетріс-челендж започаткували рятувальники із Женеви. Вони розкладали весь свій інвентар, яким користуються під час аварії, і фотографували його згори. Такі світлини схожі на гру в Тетріс. До флешмобу по всьому світу долучилися медики, поліцейські та навіть військові. Не лишилися осторонь і їхні колеги зі Львова. Вони проти своїх автомобілів викладали повністю аварійне обладнання, щоб показати людям, які обладнання знаходяться в автомобілі. Ми трошки його змінили, об'єднали три служби екстрені, які безпосередньо виїжджають дорожні транспортні пригоди. Хлопці, симетрично все витягуємо і складаємо впродовж на мене, в цю сторону. Вогнегасники, шнури, фіксатори і не тільки викладають біля свого авто рятувальники. Поруч інвертар поліцейських. Останні в колоні працівники швидкої. Біля машини обладнання необхідне першої медичної допомоги під час аварій. Дошка для перевезення пацієнтів з травмами хребта. В першу чергу з переломами хребта, для того, щоб не травмувати під час транспортування. Найчастіше швидкі рятувальники та поліцейські виїздять на ДТП. Лише за останні 8 місяців на Львівщині сталося майже 7 тисяч аварій. Загинуло понад 1,5 сотні людей. Загалом в Україні від початку року відбулося майже 100 тисяч аварій. Загинуло близько 2 тисяч людей. Зараз ми спостерігаємо збільшення дорожньо-транспортних пригод. Лише за 24 години у Львові відбулося 6 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. Півгодини і до Тетріс-челенджу готові всі три спецслужби. На плацу біля найбільшого стадіону міста рятувальники, поліцейські та працівники швидкої виклали свій інвертар прямокутником. А поруч лягли самі. Обов'язкова умова флешмобу – фото згори. Мета заходу – скоротити кількість ДТП і закликати водіїв дотримуватись правил дорожнього руху. Христина Шенко, Юрій Голубін, телеканал «Інтер», Львів. План перехоплення оголосили в Каховці. Місцевий житель, якого підозрюють у вчиненні військового злочину, погрожував зброєю поліцейським. Правоохоронці викликали бійців спецпризначення «Корт» та оголосили в області операцію «Грім». Зловмисника згодом вдалося затримати. За погрозу зброєю працівникам правоохоронних органів йому світить до 3 років ув'язнення. Зараз утікач в ізоляторі. Під час злагоджених і професійних дій працівників поліції зловмисник був знешкоджений та затриманий. Ніхто з громадян не постраждав. Під час огляду місця події в квартирі працівниками поліції було вилучено зброю та на зараз за фактом погроз представникам правоохоронних органів відкрите кримінальне провадження. Проводяться слідчі дії. Затриманий знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Троє наших військових поранені на сході країни минулої доби. Противник 32 рази відкривав вогонь по українських позиціях. Майже по всій лінії розмежування били із заборонених калібрів. Окрім того, застосовували бронетехніку, гранатомети різних систем, снайперську та стрілецьку зброю. Сьогодні найманці продовжили обстріли з мінометів та гранатометів, двічі накривали оборонців Новолуганського. А захисникам Новотроїцького довелося відкривати вогонь у відповідь.
Олег Сенцов у Німеччині. Це перша закордонна поїздка кінорежисера після повернення в Україну. У Берліні Сенцов зустрівся з депутатами Бундестагу, представниками кіноіндустрії та активістами, які всі ці роки боролися за його звільнення. Зокрема, Сенцов познайомився з жителем Берліна, який щотижня пікетував посольство Росії у Німеччині. Сьогодні активіст віддав Сенцову плакати з його портретом, які він кілька років приносив на акції протесту. Вчера я о нем впервые узнал и сразу сказал, что я к нему приеду. Мы нашли там буквально 20 минут, чтобы к нему приехать. Как бы, да. Опоздали на следующую встречу в парламент, но зато я увидел, потому что ну, хороший человек, 5 лет стоит. Как бы, там. Как бы, когда встречаешь своего, много общаться не надо. Обнялись, походили, плакат сняли. Я би зараз випив пива. Я дуже схвильований. Емоції просто переповнюють. Я не звик до такого хвилювання. Замість лікування, стрес та сварки у Чернівцях учасники бойових дій просять допомогти з ремонтом відділення психіатричної лікарні. Після повернення з війни вони там проходять реабілітацію. У чому саме проблема? Дізнавалася Ольга Паламарюк. Це невелике відділення у психіатричній лікарні Чернівців – єдине місце в області, де учасники бойових дій можуть отримати допомогу. Одна палата на 15 ліжок і ще 10 місць денного стаціонару. Колишній доброволець Рустам тут один із частих відвідувачів. Тричі на рік проходить реабілітацію. Я був злий, там, постійно нерви, постійно там, скандали вдома, сварки з дружиною, з дітьми. До того доходило, що діти боялися, почали боятися мене діти. Мої рідні діти боялися. Сюди я приходжу, це відношення, яке тут є, це відношення вспокаює. З ними працює психолог. Та потрапити до лікарні не так і легко. Місця вистачає не всім. Ветеранам доводиться записуватися в чергу подекуди на тижні вперед. Коли в нас вони записуються на чергу, ті, що ми можемо відтермінувати їх госпіталізацію і призначаємо амбулаторне лікування, інколи даємо навіть таблеточки на руки їм, розписуємо лікування. Виходом із ситуації могло б стати створення реабілітаційного центру. Про це військові просять вже не один рік, та обласна влада поки що на зустріч не йде. Допомагають лише волонтери. Зробили ремонт у відділенні, закупили меблі, тренажери та обладнання. І запропонували відділення розширити. Навіть коли поступають якісь пропозиції, давайте відкриємо якийсь центр, давайте щось трошки за межами. Наприклад, тут лікування, а психологічна реабілітація більше ще десь, наприклад. Самі знаходять якісь приміщення, давайте відкриємо. Ноль. Тишина. У цій будівлі поруч із відділенням раніше лікували ветеранів Другої світової. Та вже багато років приміщення в аварійному стані. Відремонтувати корпус можуть лише з дозволу обласної ради. Сьогодні чиновників запросили до лікарні. Якщо тут лічиться 15 чоловік з 5 тисяч, і ви хочете, щоб був в Чернівцях порядок, щоб учасники АТО не вбивали людей, не вішалися, не стрілялися, не різалися, робіть для них хоч щось зробіть. На слова військових, голова облради Іван Мунтян реагує агресивно. І замість того, аби допомогти, звинувачує керівницю лікарні. Ви вначалі забрали землю, зробили розподіл території лікарні на три участка. Дивіться. Ініціатором була обласна рада, підписав Юрій Федорович. Підписав, тому що йому 82 роки, йому також втрачати нема чого. Анжела Петровна, я вас прошу, не брішіть і не перекручуйте факти. Не брішіть. Ви зараз організовуєте шоу для того, щоб зберегти свою посаду. Я вже пишу вам заяву, ви ж так цього хочете. Керівниця лікарні запевняє, саме завдяки персоналу та волонтерам заклад вдалося зберегти і відділення кризових станів у тому числі. Мовляв, голова облради про скрутну ситуацію з забезпеченням знав та бездіяв. І так зараз чиновника просять дозволу самим полагодити аварійне приміщення. Після тривалих вмовлянь той таки погодився. Однак грошей на ремонт не дав. Порадив шукати фінансування військовим самотужки. Ветерани сподіваються, на таку поведінку чиновника звернуть увагу правоохоронні органи. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівці. Умовний термін за смертельну аварію. У Полтавському суді розглядають обставини ДТП, у якому загинув житель Кременчука. Його вдова та доньки побоюються, що справу спустять на гальмах. Чому, розкаже Олена Мендалюк. Смертельна аварія сталася 15 лютого цього року неподалік міста Глобино на автодорозі Кременчук-Хорол. Дружина загиблого Анна згадує, в той трагічний день її чоловік поїхав на мікроавтобусі заправлятися. Раптом дорогу перегородила вантажівка. Відбулося зіткнення і мікроавтобус перекинувся.
33-річний Олександр загинув на місці. Анна в цей час була у пологовому. За трагічним збігом обставин, в день аварії у родині загиблого сталося поповнення. Дружина народила доньку, яку батько так і не побачив. Тепер жінка сама виховує двох дочок, вимагає для водія вантажівки 8-річного ув'язнення, позбавлення права кермування та виплату матеріальної компенсації у розмірі 1 мільйон гривень. І то ж там таке горе принес в нашу сім'ю. Я бы очень хотела, чтобы этот человек получил наказание и подумал над тем, что он, как он живет, что он сделал в этой жизни. И сколько он горя принес, скольким людям. И я уверена, если этот человек будет на свободе, то это будет не последнее принесенное горе, такое, какое вы причинили нашей семье. Судові слухання по смертельній аварії завершуються. Прокурор називає приголомшливі подробиці. Підсудний Сергій Бурлак раніше вже неодноразово притягався до кримінальної відповідальності за розбій та незаконне володіння зброєю. Однак відбувся штрафом та умовним строком. Тож за вчинення смертельної аварії просить призначити строк покарання 4 роки. Вина обвинувачена у вчиненні інкримінованого йому кримінального правопорушення доведена в повному обсязі. І прошу суд при призначенні покарання враховувати наступні обставини, а саме це тяжкість та характер вчиненого злочину, а саме те, що був вчинений тяжкий необережний злочин, тобто злочин з необережності. Підсудний Сергій Бурлака на судовому слуханні не наважується підняти очі. За словами Анни, він жодного разу не просив пробачення у її родини. У залі вибачення звучать вперше. Я ще раз прошу прощення, що произошло. Я розумію, що произошло. Прошу мене простити, мені крест нести. Адвокат Сергія Бурлака наголошує на зразковості підзахисного. Мовляв, на роботі отримує добрі відгуки, виховує двох дітей. Навіть з місцевого чоловічого монастиря надали позитивну характеристику. Просить у суду призначити умовний строк покарання, прав не позбавляти. Прошу при ухваленні вироку моєму підзахисному Бурлаці Сергію Олександровичу врахувати обставини, які пом'якшують покарання, а саме його повне визнання винуватості, щире каяття. Рішення у справі смертельної аварії суд має винести вже завтра, 27 вересня. Родичі загиблого сподіваються на справедливе покарання. Олена Мандалюк, Іван Біленко, подробиці телеканал Інтер, Полтавська область. Доленосне рішення. На Закарпатті нарешті затвердили план об'єднання територіальних громад. Ця область чи не єдина в Україні, де такого ще не було. До облради прийшли майже 500 осіб, чого вимагали, дивіться далі. Депутатів Закарпатської обласної ради перед початком засідання зустрічали кілька сотень мітингарів. Прийшли з плакатами та барабанами. Я прийшов з ОТГ. Ми за ОТГ. Серед питань порядку денного – схвалення перспективного плану об'єднаних територіальних громад. Жителі Ужгородського району вже більше 3 років хочуть об'єднатися у Холмівську ОТГ. Це 9 сіл. Частина з них межує з Ужгородом. Громади заможні, на їхній території працюють великі підприємства, які забезпечують значну частку місцевих бюджетів. Однак на сільські статки накинули оком і міські депутати Ужгорода. Депутати Ужгородської міської ради підтримали звернення щодо прийняття рішення по перспективному плану. Я вважаю, що в майбутньому це взагалі буде одна велика громада. Прагнення мерії неабияк обурило селян. Вони наполягають на створенні окремої від Ужгорода громади. В місті Ужгороді нема порядку, а вони ще хочуть наші сили приєднати до міста Ужгорода. Яким чином вони не можуть навести порядок у місті? На цій території розміщені підприємства, які є бюджетоутворюючими. І тому, ймовірно, ці кошти хочуть перенаправити в місто Ужгород. Серед протестувальників і люди в білих халатах. Це працівники державної стоматології та центру переливання крові. Вони теж прийшли захистити свою територію. Їх планували переселити з приміщень у центрі міста в закинуту будівлю на околиці. Ми всі прекрасно знаємо, що це йде бізнес-структура, які хочуть рейдерськими шляхами захопити це, хочуть забрати ту структуру і перевести, як ви вже, напевно, знаєте, на таке приміщення, що воно насправді не підлягає, і воно не входить в ніякі параметри.
Поки люди мітингують на вулиці, обласні депутати в сесійній залі взялися ухвалювати рішення. Першим таки залишили будівлю медикам. Натомість питання об'єднання громад вирішили розглядати останнім. Учасників протесту таке депутатське рішення обурило. За кілька годин під натиском громад перспективний план області таки затвердили. Онуківська ОТГ вона є в перспективному плані. Холківська є у перспективному плані. Фактично Ужгород залишився зараз у кільці. Селам дозволили самостійно об'єднатися в громади без втручання чиновників з Ужгорода. Загалом, згідно з реформою децентралізації, в Закарпатській області сформують 57 громад. Галина Якушко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область. Страшно бути депутатом. Британські законотворці стверджують, що їх залякує сам прем'єр-міністр. Чого саме бояться, дізнаєтеся після реклами. Дочекайтеся.
Людина епохами у Франції на 87-му році пішов у життя колишній президент Жак Ширак. Чим він запам'ятався як людина і як політик – про це в сюжеті Катерини Кравець. Втрата великого друга та великого європейця. Так можна підсумувати реакцію світового політикуму на смерть колишнього французького президента Жака Ширака. Президент Юнкер засмучений та спустошений новиною про те, що Жак Ширак пішов з життя. Він вважає, що Європа не тільки втрачає великого державного діяча, але й дорогого особистого друга. Мене дуже засмутила новина про смерть Жака Ширака. Він був чудовим партнером, другом для німців та особисто моїм. Я сумую разом з його родиною за великим державним діячем та європейцем. Жак Ширак народився в 1932 році в родині банкіра. До обрання президентом працював прем'єр-міністром та мером Парижа. Французькою столицею, зокрема, опікувався цілих 18 років. Президентську посаду обіймав два терміни поспіль – з 95-го по 2007-й. Найбільше у новітній історії Франції – після Франсуа Мітерана. Серед головних політичних реформ – скорочення президентського терміну з 7 до 5 років та скасування армійського призову. Він справив на мене неабияке враження як політик. Мені зараз бракує слів. Жак Ширак, так само як Франсуа Мітеран, дійсно змінили мою юність. Я дуже засмучений через його смерть. Він був мером Парижа, главою нашої держави. Він зіграв неабияку роль в житті нашої країни. Були і позитивні зміни, і, може, не дуже позитивні. Але разом з тим він дійсно дбав про французів, про нашу країну. Серед іншого, Ширак став першим французьким лідером, який відкрито визнав участь його країни у депортації євреїв під час Другої світової. Популярності за кордоном йому додала і жорстка позиція проти участі Франції у війні в Іраку в 2003-му. На початку своєї політичної кар'єри Ширак був прибічником ідеї Шарля де Голля про повну національну незалежність Франції від будь-якої іншої іноземної держави. Однак з роками змінив свою думку та визнав переваги створення Євросоюзу. Ширак був великим президентом, його оплакуватиме вся Франція. Ми дійсно цінуємо 12 років його перебування у Єлисейському палаці. Подружжя Шираків – це також, можна сказати, частина національного надбання. Нині, коли президента Ширака не стало, мої думки разом з його дружиною Бернадет і з їхньою родиною. Водночас деякі французи мають чим дорікнути колишньому президенту. Я думаю, що він був поганим президентом, бо весь час зайнятий іноземною політикою, а для Франції не проводив необхідних реформ. І тепер через це усі страждають. Наприклад, це стосується пенсіонерів, бо він так досі і не запровадив пенсійної реформи. У 2011-му Ширака звинуватили у розтраті державних коштів за часів роботи мером. Тоді він отримав 2 роки умовно. В останні роки жив зі своєю дружиною Бернадет у Парижі. Як написав його син, батько відійшов мирно, у колі близьких. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер». Британські депутати масово отримують погрози, і листи стають дедалі жорсткішими. Законотворці звинувачують у цьому прем'єр-міністра. Чому Борису Джонсону доводиться виправдовуватися, і як загалом пройшло одне з найбрудніших засідань британського парламенту, розкаже Світлана Чернецька із Лондона. Це перше засідання британського парламенту після короткої відпустки. Законотворців терміново повернули на роботу після вердикту Верховного суду. Він постановив, рішення прем'єр-міністра про припинення роботи депутатів було незаконним. Від Бориса Джонсона чекали вибачень і каяття, але марно. Замість відповідати перед виборцями, опозиція підібгала хвости і втекла від виборців. А замість того, щоб дати виборцям право вирішувати, вони побігли до судів. Без жодної неповаги до судової системи, я вважаю, що суд не мав права оголошувати рішення щодо суто політичного питання. Прем'єр і далі називає опозицію капітулянтами. Мовляв, лише заважають перемовинам з ЄС щодо Брекзиту. Цим виступом він ще більше розлючив депутатів. Надто швидко градус напруження в залі підскочив і емоції взяли гору. Багато з нас у цій залі щодня чують смертельні погрози та образи. І дозвольте сказати прем'єрові, що при цьому часто цитують його слова – капітулянти, зрадники. І мені вже це все набридло. Кожен повинен стежити за своїми словами. І насамперед це стосується прем'єр-міністра.
Втім, і це емоційне звернення Борис Джонсон не оцінив. Мушу сказати, пане спікере, що я в житті не чув такої нісенітниці. Звісно, ця відповідь не посприяла налагодженню атмосфери. Інші депутатки теж розповіли про залякування. Зокрема, погрози заподіяти шкоду не лише їм, але й дітям. Зґвалтування, відтинання голови, фізична розправа. Багато з депутатів навіть звернулися до поліції. Втім, прем'єр не сприйняв це серйозно. Такої токсичної атмосфери в парламенті за 22 роки роботи спікер ще не бачив. Ця країна зіткнулася з найскладнішим політичним питанням за останні десятиліття. І, звісно, тут є щирі розбіжності. Втім, депутати повинні вільно про це говорити. І насамперед я хочу попросити всіх колег зменшити рівень децибел та намагатися ставитися один до одного, як до опонентів, а не ворогів. Тим часом у парламенті вирішили провести розслідування щодо захисту демократії. Планують вияснити, як гарантувати депутатам можливість працювати та жити без погроз, залякувань та жорстокості. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу Інтер. Троє астронавтів прибули на МКС. Серед них перший в історії підкорювач космосу з Арабських Еміратів Хаза Аль-Мансурі, а також росіянин Олег Скрипочка та американка Джесіка Мейер. Корабель «Союз МС-15» успішно пристикувався до станції. Це його останній політ у космос. Закривається на реконструкцію і гагаринський старт на Байконурі в Казахстані. Його планують переобладнати під ракету-носій нового покоління. Повна шафа, однак немає що вдягнути. Як вирішити одвічне жіноче питання, придумала молода французька дизайнерка і заснувала в Парижі цілком успішний стартап. У чому особливість сервісу, знає Ольга Жидецька. Дошкульна пляма, застарілий фасон чи замалий розмір. Що робити з непотрібними речами, які заполоняють шафи багатьох жінок, придумали в невеличкому французькому ательє. Тут зі смаком та любов'ю дають нове життя безнадійним, здавалося б, светрам, брюкам та сукням. А почався цей перспективний стартап із дилеми. Його майбутню засновницю за рік запросили відразу на 8 весіль. Я подумала, це дурниця купувати в крамниці стільки суконь, які я вдягну лише раз на рік. Та це мені не по кишені, тож я взяла всі сукні з шафи, які в мене назбиралися за останні 10-15 років, і залюбки їх переінакшила. Натхнена успіхом, дизайнерка розпитала знайомих і зрозуміла, такий сервіс може бути цілком затребуваним. Тепер її ательє обслуговує кількадесят клієнток. З ними працює стиліст, який радить, що краще зробити – перекроїти, перешити чи скомбінувати декілька речей в одній. Ця річ просто висіла в моєму гардеробі 2 чи 3 роки. І я вже не думала, що зможу знову її вдягнути. А кравчиня повністю для мене все переробила. Коли ви приміряєте одяг у шоурумі, дизайнер навряд чи витратить свій час на те, щоб змінити якийсь із елементів вбрання. А ми на це часу не шкодуємо, тож у нас повна гармонія у взаєминах клієнт-стиліст. Підхід суто індивідуальний. Модельєри підказують, які актуальні модні деталі можна додати та що краще пасуватиме тому чи іншому типу фігури. І клієнтки це цінують. Через соцмережі поширюють інформацію про зручний сервіс. Тож про це маленьке ательє вже знають далеко за межами Парижа. Ольга Жидецька, телеканал Інтер. В Ізраїлі втілюють унікальну програму з відновлення популяції рідкісних зелених черепах. Малят виводять на спеціальній фермі. Її облаштували кілька років тому, але приплід отримали лише тепер, адже розводити морських черепах у неволі надзвичайно складно. І ось перші 60 новонароджених дитинчат уже готуються вирушити в дику природу. Загалом цього сезону науковці планують випустити близько 200 рептилій. Чому спалахнув хімзавод у Франції, в якому італійському місті влаштували евакуацію через глобальне потепління, та хто в Австралії охоронятиме туристів від крокодилів? Про це та інше далі в нашому огляді. Пожежа на хімічному заводі у французькому Руані. 200 вогнеборців досі намагаються загасити полум'я. Ніхто не постраждав. Причину займання з'ясовують. У 13 довколишніх містах і селах закрили школи та дитячі садочки. За результатами попереднього аналізу, наразі гострої токсичності у повітрі не виявили. Утім, людей закликали ретельно мити руки, а також овочі та фрукти перед уживанням. У Норвегії затонув російський траулер «Бухта Наєзнік». Він перекинувся біля причалу міста Тромсе. Напередодні на траулері сталася пожежа. За попередньою інформацією, зайнялися через зварювальні роботи на кермі.
На борту траулера було 200 тисяч літрів дизельного пального та бочка з аміаком. Попри те, що судно наразі лежить на дні, загроза вибуху зберігається. Рух у порту обмежили, а з прилеглих районів евакуювали сотні людей. У розташованій поруч лікарні відклали частину операцій. На місці працюють портова та берегова охорона. Високопосадовцям Ірану і їхнім родинам забороняють в'їзд у США. Так розпорядився Трамп. Кого саме стосуватиметься вето та чи депортують тих, хто вже в'їхав, голова Білого Дому не зазначив. Обмеження пов'язані з атаками на нафтові заводи Саудівської Аравії, в організації яких США підозрюють Тегеран. Нині у Нью-Йорку перебувають кілька десятків іранських посадовців, зокрема президент і міністр закордонних справ. Вони прибули на засідання Генасамблеї. Утім, через обмеження не можуть виходити зі штаб-квартири ООН, щоб вільно пересуватися містом. Льодовик з гори Монблан загрожує італійському місту Курмайор. Він сувається на поселення зі швидкістю близько півметра на день. Місцеві чиновники запевняють, загроза серйозна, тож перекрили навколишні дороги та евакуювали туристів із гірських будиночків. Монблан – найвища гора Західної Європи. Крига на її вершині тане через глобальне потепління. Прем'єр-міністр Італії Джузеппе Конте на Генасамблеї ООН назвав СУВ попередженням для всього світу. Землетрус магнітудою майже 6 балів сколихнув Стамбул. Підземний поштовх стався на глибині 7 кілометрів у Мармуровому морі, що омиває місто. Про постраждалих і масштаби руйнування поки невідомо. Напередодні вже трусило недалеко від Стамбулу. Тоді жителі відбулися переляком. Велику кількість землетрусів вчені пояснюють тим, що Туреччина знаходиться на стику тектонічних плит. У США розробили роботів-собак. Їхня місія – замінити людей на небезпечних об'єктах. Першу партію поставлять будівельникам та енергетичним підприємствам. Машини здатні розвивати швидкість до 96 км за годину та працювати за температури мінус 46 градусів за Цельсієм. На кожному чотирилапому встановлена камера. Дистанційний керманич бачить на 360 градусів. Такі характеристики дозволяють роботам усувати витоки газу та створювати плани аварійних будівель, де небезпечно працювати людині. А в Австралії представили безпілотник, який охоронятиме туристів від крокодилів. Апарат вміє розпізнавати рептилії з повітря, навіть серед лісових нетрів, і сповіщати людей про наближення хижака через мобільний додаток. Раніше схожі технології застосували в Сіднеї, щоб вистежувати акул поблизу пляжів. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є, а завтра не пропустіть підсумкову програму «Подробиці тижня» з Олексієм Ліхманом. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.